Ліну. Ульті, блядь, виписав. Курва, славки курва. Аж ти шалмою. Як ви ти носите травку? Как же, как... Травці, а що? Ты, бля, ты геманвишку Ну виняешь. так я ребята, я говорю, ти галиш травки. Ты спорнангриха, блюга. Я все що. Мячкері породик, мячкері. Не, я вискать не вимислено. Кура, блядь, Аглія, живеї, схунь ти сказав. Такі перплуки, блядь, по травки руштріго, блядь. Пойди еще травку с травку. Не бля. Ладно, поїм. Тебе поїм. Бля, ты до укорка с травку. Бля, тут нет травки. Але мало сотлайкуєш там. Аж ти шалмою. Де ви породиш? Мячкері породик, линкста. Ай, когда... Вот, а ты нас керсас грейп штукишках, то нахуй. А ты как бьешь штраф стоит кабели? Та ти галиш травка, блядь. Шла там, ну, А что ты не бьешь уж штраф, похуй. давай, давай, Агерди. Вейфл,